вітання всім тим, хто слідкує за новинами Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулого тижня наш університет відкрив двері майбутнім абітурієнтам нашого навчального закладу. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся День відкритих дверей. Із майже усіх регіонів України юнаки та дівчата, котрі хочуть стати рятувальниками, відвідали наш навчальний заклад, аби ознайомитися з умовами вступу та навчання. Гостям навчального закладу показали навчальну та наукову базу. Родзинкою заходу стала демонстрація пожежно-рятувальної техніки та подолання смуги перешкод у спецодязі, під час якої юнаки та дівчата мали змогу відчути себе справжніми рятувальниками. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це провідний заклад вищої освіти України в галузі безпеки людини, визнаний лідером національної освіти і консолідованого всеукраїнського рейтингу вищих навчальних закладів України. Університет входить до Асоціації вищих навчальних закладів Європейського Союзу, які працюють у галузі безпеки людини. За понад 70 років існування університет став науково-освітнім осередком, де готують фахівців структури ДСНС, починаючи зі шкільного віку. В університеті здійснюють підготовку спеціалістів за наступними напрямами та спеціальностями: пожежна безпека, цивільна безпека, охорона праці, транспортні технології, соціальна робота, кібербезпека, комп'ютерні науки, менеджмент, філологія, психологія та екологія. До університету завітали школярі з Києва. Діти, які є членами громадського дитячого руху «Школа безпеки», завітали до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, аби познайомитись із життям університету. Для дітей була проведена пізнавальна екскурсія територією навчального закладу, школярі оглянули навчальну пожежно-рятувальну частину, діти з неабиякою цікавістю розпитували про будні рятувальників та мали можливість відчути себе частинкою сім'ї Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Традиційно восени відбулася спартакіада з легкої атлетики нашого університету. На навчально-тренувальному комплексі університету відбувся черговий етап спартакіади 2018-2019 року. У заході взяли участь 9 команд, котрі змагались у 5 видах – біг 100 метрів, біг 1000 метрів, штовхання ядра, стрибок з місця в довжину та естафета 4x100. Суддями змагань були викладачі кафедри спеціальної рятувальної підготовки та фізичного виховання. У запеклій боротьбі турнірну таблицю очолила команда 4-го курсу. За ними розташувались спортсмени 3-го курсу, а почесне 3-тє місце посіли першопохідці збірна 1-го курсу. Слід зазначити, що усі команди-призери з навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Останній тиждень радував не тільки хорошою погодою, а й насиченими подіями у стінах нашого навчального закладу. До зустрічі у наступному випуску новин!